Безкоштовний туторіал до дня всіх закоханих. Я пропоную тобі разом намалювати ці чудові кульки. Ескіз, палітра, пензлики, туторіал, референс – все це вже чекає на тебе. Ти точно зможеш намалювати їх, адже я завжди поруч і готова допомогти. Пиши в коментарях слово «кульки» і я відправлю тобі посилання на канал. Також не забудь поставити лайк і підписатись на мій TikTok. Всіх тьом!